ефір «Атер» триває. Я Альвіна Сидбулаєва. Говоритиме наживо про найцікавіші і найактуальніші події, які відбуваються в нашій країні. Залишайтеся з нами, нам є про що розповісти. В Золотому почалось розведення сил. АТР має офіційне підтвердження. Обстріл у прямому етері. Добровольці в Золотому кажуть, їх обстріляли, коли включались до АТР. Нардепів, кнопкотиців каратимуть. За кнопкодавство вводять великі штрафи. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. Я вже рада представити наших гостей. Софія Федина, народний депутат фракції «Європейська солідарність». Доброго вечора. Вас. І Дмитро Сіманський, політичний експерт. Вітаю. Доброго здоров'я. І ось поговоримо, що відбувається сьогодні в нашій країні. У Золотому розпочалося розведення сил. Про це в ексклюзивному коментарі АТР повідомив речник штабу ООС Андрій Агеєв. Давайте послухаємо, що він сказав. Так, станом зараз. Сьогодні, 29 числа, в 12 годині стартував процес розведення обох сторін, тобто в дзеркальному порядку, на ділянці номер 2 в районі населеного пункту Золоте 4. І президент прокоментував початок розведення сил. Слухаємо Володимира Зеленського. Прекрасно. Все спокійно відбувається. На цій ділянці немає ніяких постріл. А вчора була інформація? Це не в цій ділянці, ні. Це інше. Золоте, Золотого ми ж контролюємо, ми вже говорили. 7 днів тиші в Золотому пройшли. Про це повідомив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. До самої Нормандії буде розведено. На тих ділянках, які ми погодили. Золотому відбувається прямо зараз. Ми стартуємо сьогоднішнього дня. Це розведення військ безпосередньо залучених до на лінії контакту. Але ми так само бачимо обстріли, наприклад, інформацію, щоденну інформацію. Наприклад, Золотом останній обстріл був 18 числа по запевненню СММ. Тобто це 10 днів тому назад. 7 днів ми витримали, передали СММ, що ми готові, дали їм денну підготовку і починаємо розведення. Ось почалося розведення сил. Як ви ставитеся до цього? І щодо режиму тиші, що ми почули від Пристайка? Ви знаєте, мені боляче. Мені так боляче, що сьогодні, по суті, здають державу, подаючи меседжі, які не відповідають реальності. Нам розказують, що там тиша і все кльово. Цієї ночі ми мали 16 обстрілів. 16. Це не просто зі стрілецької зброї тра-та-та. Це масовані обстріли, включаючи кулемети великокаліберні, РПГ, гранатомети, включаючи 82-гі снаряди, які є заборонені тими самими мінськими домовленостями. Нам кажуть, що люди підтримують це все. А ми сьогодні, зокрема, в Верховній Раді демонстрували лист із одного із селищ, які в результаті підпадають під розведення військ. Де люди просять, молять за те, щоб Збройні Сили звідти не виводили. Нам кажуть, що все гарно відбувається, а насправді щодо дзеркальне відведення військ. А насправді ми ж маємо ситуацію по Станиці Луганській, ми бачимо, сепаратисти, терористи, вони ж нікуди нічого не відводять. Вони тільки зміцнюють свої позиції і активізовують свою присутність потім на нашій території. Але ще що дуже мучить, ви не помітили, тут був такий явний шизофренічний розлад. Міністр Пристайко заявив, що почалося розведення, ООС сказало, що ніякого розведення, бо стріляють, потім раптом ООС заявила прес-служба, що вже розводять. Де тут з цим всім правда? Але, чесно кажучи, от що я найбільше не розумію, де в тому всьому інтерес українців? Бо коли президент каже, тут то інша ділянка, там стріляють. Там вбивають. Про які переговори і плазування на колінах ми можемо говорити? Пане Сергію, пане Дмитро, як ви гадаєте, чому так Зеленський поспішає з розведенням сил? Чи він розуміє, які можуть бути наслідки, що ми можемо побачити найближчим часом? Головна обіцянка Зеленського, з якою його обрали президентом, це обіцянка миру. І миру – це те, чого найбільше потребують зараз українці. Вони не кажуть, що давайте воювати до переможного кінця. Вони не кажуть, давайте там, не знаю, робити якісь інші речі. Українці в один голос, з різною мотивацією, це щира правда, але в один голос кажуть, ми хочемо миру. І Володимир Зеленський спішить стати президентом миру, як він це обіцяв. Тому я не вважаю, що він спішить. У нього справді є певне вікно можливостей. Вікно можливостей, поки він ще
не накопичив втому від нього і всередині українського суспільства, воно зараз його палко підтримує, несамовито підтримує. Жоден український президент ніколи не мав такої підтримки, якої має зараз Володимир Зеленський. І в нього є вікно можливостей в переговорах із Росією, і з нашими європейськими партнерами. Саме тому він прагне провести цю зустріч в нормандському форматі. Саме там він хоче зробити якісь, можливо, гіпотетичні кроки на зустріч для того, щоб деокупувати частину Донбасу зараз, яка є під російською окупацією. І це те, чого хочуть всі українці, за винятком кількох політиканів, які несамовито тримаються за свій стілець, які не хочуть відповідати за скоєне те, що вони робили протягом попередніх 5 років. Замість цього вони цією політичною тріскотнею замилюють очі людям і лякають. Ну, я прямо кажу, на Петра Порошенко і його колег по фракції зараз. Що тут мені такого дивного? Мені б хотілося, щоб люди самим собі дали відповідь. Вони якого миру хочуть? Коли вони будуть ніким, коли вони будуть в такому самому тоталітарному середовищі, як це є в Московській Федерації, коли в них не буде ніякої ідентичності і ніяких можливостей, і ніяких прав, як це є в тій самій Московській Федерації. Але знаєте, що мені ще тривожно? Якщо згадувати зустріч в Золотому 4, ви бачили, як Зеленський апелював до людей. Ну ви ж хочете миру? Хочемо. І я хочу. Ви кажете, треба відводити війська? Треба відводити. Ну, значить, я зроблю так, як ви кажете. Тут ми бачимо чисте перекладання відповідальності себе. Ну, так же ж не я це вирішив, це ж ви мене просили. Ну, а в результаті, знаєте, це так виглядає. Ви хочете капітуляції? Капітулюємо. Давайте послухаємо ось керівника Нацкорпусу Луганщини Владислава Крилов, який перебуває в Золотому, в ефірі телеканалу «Атера», розповів, розведення немає. Наразі ми не фіксуємо розведення, ми фіксуємо лише коментар штабу ООС про 5 порушень режиму тиші, в тому числі і в Золотому. Ми фіксуємо дискомунікацію між структурами в нашій державі і маніпулюванням місцевими мешканцями і їх домов. Я зараз знаходжуся в Золотому 1, щойно я повернувся з Золотого 4, можу сказати, що розведення немає. Ось ми бачимо, що я ж кажу, тут у вас ведення немає. Є певний такий розлад, різні заяви, різне позиціонування, але після того всього, як вони одне одному м'ячик перекидали, остаточний висновок був, що розведення таки відбуватиметься. І в цьому контексті в мене ще є одне питання. Як відведення наших військ з нашої території і збільшення сірої зони, ніким не контрольованої, допоможе нам принести мир на окуповані території і відновити там контроль Україною. Пане Дмитро. Моя шановна колега сьогодні по цьому ефіру, вона сьогодні взагалі іменинниця в Верховній Раді, багато дискусій присвячена. Трохи пізніше про це ми теж обов'язково поговоримо. Так от вона згадала слово капітуляція. І вона каже, що це зараз влада робить кроки до капітуляції України. Я хочу їй, глядачам нашого телеканалу, вашого телеканалу, нагадати, що капітуляція відбулася раніше, 5 років тому. Угоди Мінськ-1 і Мінськ-2 – це угоди про капітуляцію України в війні з Росією. І вони зупинили наступ російських окупантів на нашу територію. Дебальцево, Іловайськ, це все відбулося, Мінськ-1 був підписаний після Іловайська, а Мінськ-2 після Дебальцево. Я хочу нагадати всім тим, хто зараз тут якось починає воювати за Україну. Так, нагадуєте про вторгнення Московської Федерації. Так, а навіщо ви маніпулюєте тоді? Ні, нагадуєте ви про зраду багатьох командирів, нагадуєте про захоплення Коломойських активів, там, які спричинили до ситуації і в Іловайському котлі. Давайте нагадайте, як всі ці роки ми намагалися дипломатично маневрувати в цій самій ситуації, щоб вигризти для України найвигідніші умови, зокрема в співпраці з нашими міжнародними партнерами. Може, вам не варто маніпулювати? Ну, тому що в даному випадку ви граєте на руку тільки Путіну. Спосіб? Спосіб, то що ви перекручуєте факти і кажете, що ми капітулювали в той момент, коли ми 5 років боролися за свою державу, розбудовуючи армію з абсолютного нуля. Тобто, і давайте будемо чесні, станом на 2019 рік ми мали одну з 10 найпотужніших армій в Європі, одну з найпотужніших армій в світі, зокрема в першій тридцятці. Ми мали цілу коаліцію міжнародних партнерів, що зараз успішно розвалюється зусиллями теперішньої влади. Давайте по порядку. Отже, президент Зеленський, який
виконує угоди, підписані президентом Порошенком. Він є став зрадником. Навчіть мене, як це може бути? Президент Порошенко не підписував. Так само не маніпулюйте, будь ласка, цією ситуацією. І тобто через Верховну Раду тягнув закон Порошенко, не президент Порошенко? Чітко ніде не йшов на поступки маніпуляції Путіна. Що ми зараз спостерігаємо, це однозначне виконання саме путінського сценарію. А, до речі, ви, як професіонал, маєте знати, що жодна домовленість з Москвою не варта й паперу, на якому це вона підписана. Це щира правда. Так. Це щира, але лідер вашої фракції підписував всі угоди. Починав всі переговори, так, проводив їх з Путіним. Так, починав, щоб зупинити і в мінському форматі, один, і в нормандському другий, форматі. І так починав, щоб не було додаткового кровопролиття. То нам не треба тепер вивільняти нашу землю, не треба повертати наших людей з російської неволі? Дайте, будь ласка, мені відповідь на запитання. Як відхід наших власних військ, віддаючи це все сірій зоні контролю терористів, дасть нам можливість повернути території і встановити там мир? Розкажіть мені, як на відведення віз з обох боків, де не відбувається Станиця війни? Станиця Луганська, де... з двох боків не відбулося відведення військ. Відбулося тільки з українського боку. В Станиці Луганській московські терористи обстріли тільки припинилися. Укріпили свої обстріли позиції. Припинилися. Так, вони почали просто неофіційні вилазки на нашу територію з погрозами нашим людям. Ну, якщо ви говорите про Станицю Луганську, ну, там вже давно немає безперервних обстрілів. Давайте, Дмитро Демесова. Ну, давайте ще раз. Тобто, ваша пропозиція нічого не робити. Моя пропозиція – ввести миротворців, да? подати заявку на план дій щодо членства в НАТО і таким способом вирішувати це питання. Але точно не реалізовувати путінську формулу, бо Путіну Україна не потрібна. Українці не потрібні. Якщо ви давайте думаєте, я просто що... піду, а пані Софія договорить до кінця. Давайте. Я не буду вам заважати, вашим операторам не треба буде перебиватися на мене. Кажіть, Дмитро. Для того, щоб висувати якісь умови агресору і окупанту, треба цього агресора і окупанта перемогти. Оскільки ми його не перемогли і перебуваємо де-факто в стадії поразки, нам треба з ними домовлятися. І ось Кремль вже відреагував. Пропоную послухати слова помічника президента Росії Владислава Сумкова, що він сказав. Гарна новина. Неділянці в Золотому сторони обмінялися сигналами про готовність до розведення сил. Якщо все вийде в Золотому, потрібно відразу приступити до аналогічних процедур в Петровському, після чого, не втрачаючи темпу, почати підготовку до нормандського саміту. Дмитро, ви просте питання. Згодні просте заявою питання. Суркова? Та, ну, до чого тут заява Суркова? Ну, чому я маю коментувати заяву Суркова? Це якась людина, яка намагається там щось розповідати про якісь смисли. Уже є реакція країни, якщо, яка причасна. Якщо розведення військ призведе до того, що відбудеться очікувана і бажана всією країною і всією міжнародною спільнотою зустріч в нормандському форматі. Якщо ця зустріч в нормандському форматі, як сказала сьогодні, як сказав сьогодні де-факто Кучма, допоможе прогресу мирного врегулюванні на Донбасу, на Донбасі, кому це зашкодить, скажіть мені, будь ласка. Є хоч одна людина на світі, крім членів фракції Європейська солідарність в Верховній Раді, яка буде проти цього протестувати? Люди, які опиняться в сірій зоні. Як по масштабах розведення, в сірій зоні має опинитися біля 30 населених пунктів. Сіру зону обіцяють пильнувати з 7 ранку до 3 дня, з 3 дня до 11 вечора. Всі ми знаємо, що всі обстріли, вилазки диверсійно-розвідувальних груп відбуваються саме вночі. Люди там вночі залишаться без абсолютно без захисту. Там було багато, і там є багато людей, яких сини воюють в українській армії. Є багато волонтерів, які сьогодні от пишуть звернення на Верховну Раду і підписують листи, і публічно це заявляють. Що вони бояться, що їх просто вб'ють, як тільки відступить українська армія. Ну, правда, президент Зеленський сказав, що там немає жодного цивільного, так що нікому нічого не загрожує. А кому що загрожує, він буде це власною безпекою, власним тілом гарантувати, напевне. Дуже неприємна історія, коли намагаються маніпулювати людьми. Що мешканцями населених пунктів, які потрапляють до сірої зони, що мільйонами людей, наших з вами співвітчизників, які опинилися в окупації в Криму і на Донбасі. Я кримчанин, мені для мене ще раз ця дискусія не теоретична. Я не розумію, чому українська держава не хоче робити, або якісь політики забороняють українській державі робити кроки на зустріч тим людям, які зараз є в окупації, які на Донбасі і в Криму чекають, що Україна скаже: ми з вами, ви наші, ми разом.
Як ви ставитеся до того, що в Золотому є добровольчі, добровольці? Я прекрасно ставлюся і до добровольців, і до руху людей, які намагаються контролювати владу або вимагати від влади більшої відповідальності. Це чудово, і я сам був таким ще зовсім недавно і на Майдані, і поза Майданом. Але я не хочу, щоб цим маніпулювали політики. Я вже казав на початку нашої з вами розмови. Одна історія, коли добровольці або небайдужі люди виходять на вулиці міст з якимись вимогами до влади, а інша, коли цим прикриваються лузери-політики, які не хочуть нести ані політичної, ані іншої відповідальності за свої дії. А ще гірше, коли влада оголошує добровольців і їхні марші, вихід на вулиці оголошують дощем і абсолютною провокацією, зрівнюючи людей абсолютно ні з чим. Судіть по ділам. Не по словам, а по ділам. Сьогодні Верховна Рада ухвалила, як цей законопроект називається? Розкажіть, як ця влада з вашої точки про добровольців. Багато законопроектів. Давайте поговоримо щодо вас. Законопроект про добровольців – це є наш законопроект, поданий, зокрема, Іриною Фріс, який повністю скопіпастив із плагіатів депутат «Слуги народу». І так, ми проголосували. І шкода, що Верховна Рада проголосувала тільки в першому читанні, а не, але в цілому, як це Ми пригадали Верховну Раду, давайте перейдемо щодо Ради. Ось сьогодні фракція «Слуга народу» в повному складі виступили заявою про протест висловів Софії Федини у відеозверненні президенту. Далі пряма мова Микити Потураєва. Разом з правоохоронними органами, разом з всім суспільством, ми маємо дати оцінки таким закликам. Тому ми, як фракція, вчора почали збір підписів, яким ми звертаємось до правоохоронних органів, а зараз з цієї трибуни вимушені звертатися і до всього суспільства, до вирішення спільного того, чи сприйнятні для нас заклики до вбивства, бажання смерті будь-якому громадянину України, навіть не зважаючи на це, чи це є президент, чи це є просто пересічний громадянин. Народна депутатка фракції «Європейська солідарність» Яна Зінкевич заявила, колега Федина має право на думку. Емоційний виступ Софії Федини – це словесна реакція ветеранів. Це словесна реакція захисту ветеранів, і вона висловила те, що звучить в думках мільйонів, а не тільки її. І вона має право на цю думку. Порада президента іти в армію тим людям. Порада президента іти в армію тим людям, що захищали нас всіх, і його в тому числі, це абсурд. І мені, дівчині, яка в 18 років добровольцем вирушила на фронт, захищаючи нашу країну, дуже дивно чути такі слова від людини, яка 4 рази ухилялась від повісток в армію. Пані Софія, чому через вас посварилися дві фракції? Я не думаю, що сварилися, просто ми мали ситуацію в Золотому, мали хамство президента добровольцям, мали повністю нівелювання зі сторони президента руху «Ні капітуляції», що підкріплене з іншого боку страшними речами, як висміювання Голодомору, розстрілом парламенту, похоронами Порошенка, порівняння майданівців, порівняння армії з вівцями, заклики бити майданівців ебонітовими паличками, реготання з-під палу будинку Гонтаревої. От ми маємо цю ситуацію. І коли почали зачіпати тих людей, наших захисників, які насправді зробили все, що ми маємо мирне небо над головою, коли до них таке відношення, то, звичайно, що це з мого боку була емоційна реакція, але я думаю, що це вона мала бути в будь-якої адекватної людини на те, що відбувається сьогодні в моїй державі. Пане Дмитро, як ви ставитеся до відео, яке було опубліковано? Відео як відео. Мене, я
я знаю, ну, що, це думка, я знаю, що боятися треба не тих, хто голосно розповідає про якісь там свої загрози чи про свої наміри. За усієї поваги до моєї шановної колеги на цьому ефірі. Треба боятися інших людей. Але я прикро вражений тим, як проукраїнська опозиція, яка є зараз в парламенті, намагається руйнувати країну. Як вона генерує ненависть до влади. Як вона генерує зневагу до влади. Як вона хейтить владу на кожному кроці за справжні промахи, які є, яких вистачає, і за абсолютно тотальну вигадання. От зараз, наприклад, пані Софія звалила в купу там все, що тільки можна. Все докупи і зверху припечатала підпалом будинку Гонтарєва. Як у вас це все виходить в одному флаконі? Виходить, у вас там нічого там не порушується на зв'язки? Це є середовище пана Зеленського, яке він сконструював. Тексти, які він редагує персонально, що було ним же ж і підтверджено. І ми маємо ось такий от контекст зневаги до добровольців від людини, які 4 рази відмовилися і відлиняли від можливості йти захищати українську державу. Як зробити, щоб народні депутати не обманювали? Я скажу інакше, якщо дозволите. Якби президент Зеленський і його команда не давали приводів, Я хоч за нього і не голосувала, я би насправді підтримувала. Але за цими всіма різними медіафішечками і знятими кіно, що треба розібратися на які гроші і так далі, ми пропускаємо страшні речі. Зокрема, ми пропустили те, що міністр оборони, міністр закордонних справ сказали, що нам не треба НАТО, ми не будемо подавати заявку на план дій щодо членства в НАТО. Ми пропустили гумконвой в 600 тонн з Московської Федерації. Ми пропустили той момент, що Москва виходить з гуманітарних конвенцій. І власне пропускаємо занадто важливі контексти, які стосуються нашої держави. А зупиняємося на такій дрібідені, яка лунає в медіапросторі. Малесенькі скандальчики, а програємо країну. Це Петро Порошенко за 5 років з реформи армії зробив тільки перевдягання міністра оборони з кітеля в гражданський піджак. А ви це служили? Петро Порошенко за 5 років. А ви служили на передовій? Давайте якісь інші аргументи. Ні, пошукайте. А ви служили? Пошукайте якихось інших служили на передовій. Вони бачили, яка була армія і яка армія стала. Це просто пані Софія, давайте дамо слово Дмитру, тому що у нас немає балансу між вами. Це м'яко кажучи. Це м'яко кажучи, у нас немає балансу. Це Петро Порошенко за 5 років, крім балаканини і написання білих книг щодо наближення України до НАТО, палець об палець не вдарив. А новий міністр оборони поїхав в НАТО першим кроком домовлятися і вести серйозні розмови. А ви замість цього знову влаштовуєте політичну тріскотню, і Петро Порошенко тепер починає ще розповідати скажіть, про ПДЧ. Не було заяви, що ми не будемо про ПДЧ йти треба НАТО. Говорити, коли ти президент, а не коли ти лідер опозиційної фракції. Закони парламентарні. Міністр оборони і міністр закордонних справ цієї заяви не зробили. Якої, господи, заяви? Що ми не будемо подавати заявку на план дій щодо мені незручно, мені соромно, чесно. Ну, навіщо ви обманюєте заяви? Людей? То яку заяву вони зробили? Всі мають можливість це перевірити. Всі в Гуглі відкривши, мають... У нас залишилося декілька хвилин. Це єрунда якась. Так, так, мені подобається, що я говорю, і ви кажете, що це єрунда. Не можна брехати мільйонам глядачів. А може вам треба зупинитися з маніпуляціями? У нас залишилося декілька хвилин. Хотілося б дізнатися, як ви гадаєте, скільки триватиме розведення сили, скільки часу воно? Воно буде триватиме стільки, скільки це треба. Скільки про це домовились на тристоронній групі в Мінську? І скільки, якщо там будуть результати цього розведення успішними, я думаю, далі будуть наступні населені пункти, щодо яких вже існують домовленості. І яких вже ведеться моніторинг ОБСЄшними групами. Пані Софія, як ви гадаєте, скільки триватиме і воно завершиться? Я думаю, що будуть підганяти розведення під якусь конкретну дату. Сьогодні, до речі, теж якась там піонерська дата, яку зараз будуть святкувати на Московській Федерації. Але для мене більше тривожний є навіть не той факт розведення, навіть не те, скільки він буде тривати, а що буде з людьми і куди відведуть наших військових на абсолютно необлаштовані позиції. А Москва обстріли не припиняє. Софія Федина, народний депутат фракції «Європейська солідарність», і Дмитро Сіманський, політичний експерт. Дякуємо, що були з нами. Далі ефір телеканалу АТР продовжить заман Шевкетом Наматулаєвим. Залишайтеся з нами, ми з вами зустрінемося через 20 хвилин.